сотні кубометрів дров йому на один зуб, а точніше на сокирище. Комбіновані дроворуби, що працюють як на електриці, так і на бензині. Незамінні помічники на підприємстві «Вінниця облтеплоенерго». Їх закупили цьогоріч, коли почались перебої зі світлом. Коли немає світла, ми працюємо на бензині. Є світло, включаємо електричну енергію. За день, за одну годину дровокол може поколоти від 5 до 7 кубів дров. Від безперебійної роботи таких подрібнювачів залежить ефективність функціонування 5 десятків котелень, а відповідно і подача тепла до лікарень, садочків, шкіл та інтернатів області. Дроворуби мобільні, їх можна завантажити у причіп та перевезти саме в те місце, де потрібно зробити запас деревини. У області працюємо, виїжджаємо на райони Хмільник, Козятин, Жмеренка. Ну, куди є потреба, туди виїжджаємо, колимо і забезпечуємо котельні дровами. Сила удару таких дроворубів до 12 тонн. Вони наче масло розрізають півметрові пні. Та має на балансі підприємство і більш потужні агрегати. Ось цей, приміром, гідравлічний колун тисне на деревину із силою у 20 тонн. Довжина розколюваної деревини – метр довжина. Діаметр може бути 500-600 міліметрів. Розколює на 4 частини. Процес такий. Спочатку деревина ріжеться, тому що приходить 3-4-метрова, ріжеться на метровій до метра довжиною. І зразу ж йде поколка, і зразу йде відвантаження. Такий подрібнювач працює від мережі у 380 вольт. Щойно вантажівка заповнюється деревиною, одразу вирушає на ті об'єкти, які потрібно опалювати. Сезон холодів – час, коли бригади працюють по 6 днів на тиждень і за будь-якої погоди. Це вже територія одного із медзакладів області. В дворі біля котельні лісовоз розвантажує деревину. Тут теж дільниця підприємства. На озброєнні у бригади ще один гідравлічний дроворуб. Помічник надійний та незвичайний. Часті відключення світла змусили працівників Вінниця облтеплоенерго підійти до його роботи з креативом. Як тільки зникає живлення, до подрібнювача в допомогу приїздить трактор. 2 хвилини на під'єднання і техніка працює в тандемі. Перероблений під трактор МТЗ-89,2, коли немає електроенергії, працює від трактора. Якщо часті перебої світлом, то працюємо часто. Цей процес не можна зупиняти, тому і прийшла така нагода переробити цей колун під трактор. Щойно вийшовши, як то кажуть, з-під конвеєра, дрова потрапляють до котельні. Тут за безперебійною роботою слідкує машиніст Григорій. Каже, дрова хоч і великі, та це саме те, що потрібно. Вони горять довго, даючи гарний тепловий ефект. За добу, щоб обігріти заклад, зізнається, потрібно перекидати чимало. 10 кубів десь. 10 кубів, об'єм великий.